розшукали вандалів, які пошкодили комунальне майно у підземному переході біля готелю «Україна». Хлопці 25 і 22 років. На відео з камер спостереження видно, як двоє парубків йдуть підземкою. Один підтягується на бетонному перекритті, а другий розбігається і рукою збиває табличку. Пізніше муніципальна варта Чернігова оприлюднила ще одне відео. На ньому молоді люди розкаюються, що зіпсували табло з надписом «Вихід». Кажуть, скоїли це на підпитку. Жителі міста Чернігова, ми каємося в преступленні, в якому совершили, розбили ексит в пішоході підземному, тому що дуже були п'яні. Не советуємо другим теж набиватися і совершати глупості, те, що ми натворили. І возмістимо весь ущерб. Хлопців передали до поліції.